чекаю, ти впав небеса. Я лечу і ти мене зустрічаєш, я веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, вінс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаємо по землі, ми дружно. Вінс, чайниці вінс, летимо до зірок, і чаруєм світлом землю, ми феї із вінс. Клуб Вінкс. Школа чарівниць. Муза засмутилася, побачивши Рівна з Дарсі. До того ж, на неї нападають лихі Трікс. Але Вінкс разом зі спеціалістами приходять на допомогу. Блум демонструє унікальну силу. А ще її мучать дивні спогади з минулого. Випробування для Блум. Блум, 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 аго, Блум. Ти все пропустила? Ти хоч чула, що я казала? Пробач, Стело, я просто задумалася. Що ти казала? Схоже, тобі байдуже, що професор Паладіум нарешті зводить нас у знаменитий зал симуляцій. Але я думаю, що це просто неймовірно. Це точно. Я чула, що там відбуваються дивовижні речі. І моторошні теж. Флоро, не бійся. Це просто дурні чутки. Тобто, що там може з тобою статися? Твоя правда. Так, Флоро. Буде цікаво, от побачиш. Особисто у мене великі плани. Моє ім'я увійде в історію. Про мене знатиме вся Алфея. Стело! Вибачте. У дівчиська надзвичайні здібності. Вона не проста фея, це точно. Вона надто сильна, як для новенької. Треба усе з'ясувати. Лорелей! Вакуум! Бачите? Сила Блум аж зашкалює, розумієте, про що я? Звичайно. Магічна сила дівчиська така ж потужна, як вогонь дракона. Треба перевірити Блум, щоб переконатися. А я не розумію, ваша величність. Що там таке? Що цього разу ціпе? Я не розумію, навіщо вам той вогонь? І де він може бути? Що, як він на свічці чи в каміні? І в чиєму домі? Це одоробло зовсім тупе. Аго! Чому ви не відповідаєте? Я щось напартачив? Надінь окуляри і обернися, огре. Вогонь відновить велич далекого минулого.
Ну от, це зал симуляцій. А навіщо він? Тут поєднуються найпотужніша магія і найсучасніші технології. Світло, що випромінюють ці бурштинові панелі, дозволяє потужному комп'ютеру створювати різноманітні віртуальні реальності. Результат просто бездоганний. А можна змоделювати віртуальне побачення з хлопцем? Це все, про що ти думаєш? Так. А чому б не змоделювати випускні іспити? Напередодні закінчення семестру я підготував ситуації, у яких вам доведеться побувати. А тепер ходімо в кімнату керування. Звідси ми побачимо те, що відбуватиметься у залі симуляції. Тобі це цікаво? Так, тут дивовижно. У вас буде два варіанти на вибір. Дивіться. Перший – вдатися до магії, щоб протистояти злим чарам групи лихих відьом. Наче справжні. Так, дуже огидні. А тепер другий варіант. За допомогою чарів очистити забруднену планету. Це мій коник. Для мене це все за виграшки. Скромність – твоя чеснота. Ні, хіба ще тільки після краси. Ми зустрінемося завтра під час заліку. Будь ласка, підготуйтеся як слід. Повірте, на вас чекає незабутній досвід. Нарешті я приборкав дракона. Клас! Це неймовірно! Він кілька разів скинув мене, але зрештою я його осідлав. А що в тебе? Як минув день? У мене? Дай подумати. Я дізналася, що завтра у нас важливе випробування. Леді, пограємо? Справді? Що за випробування? Неси! У залі симуляції. Це буде залік. Справді? У нас теж бувають контрольні. Професор Паладіум запропонував дві ситуації. Я вибрала ту, де треба за допомогою чарів очистити забруднену планету. Ти готова? Не зовсім, але... Я тебе розумію. Перед іспитом мені завжди млосно. Але все закінчується добре. Сподіваюся, що все так і буде. Ти впораєшся. Я впевнений. Дуже цікаво. Дарсі. Ти мене чуєш? Рівене? У мене новини. Щодо Блум. Отже, це зал симуляцій. Який потужний комп'ютер. Але не настільки, як я. Помилка. Збій головного процесора. Хай щастить на заліку, Блум. Тобі буде не солодко.
Дівчата, через кілька хвилин починаємо. Заходитимете по одній. Люблю спостерігати за заліками. Я так нервуюся. Так, сподіваюся, я не перша. Краще йти першою. Швидше складеш, швидше про все забудеш. Блу, ти чула, що я сказала? Так, може і краще. Тихо. Отже, все готово. Починаємо залік. Хто хоче бути першою? Боже. Ні. Стелла, ти казала, що хочеш швидше відстрілятися? Я передумала. Я так і знав. Я сам виберу. Блум, ви визначилися із ситуацією? Другий варіант. Я хочу очистити планету. Чудовий вибір. Ходімо. Ви можете вибрати середовище, що б ви хотіли. Хай це буде мертва земля. Безлюдна і нежива. Гаразд. Ваше місце призначення – Доміно. Це найпохмуріша і найбільш негостинна планета. Ви колись про неї чули? Ні, ніколи. Але думаю, вона підійде. Добре, готово. Увійшовши у зал симуляції, ви опинитесь на Доміно. Ви готові? Так. Я прихопила кілька інгредієнтів для еліксиру. Можна їх узяти? Звісно. Беріть що завгодно. Ідіть. Залік триває півгодини. Я стежитиму за всім з кімнати керування, а ви постарайтесь. А вже ж. Щасти. Будь обережна. Бережи себе. Виконай вправу. Що це ще за підбадьорювання? Дуже логічне. Дякую, до зустрічі. А тут холодно. Доміно. Як допомогти цій планеті? Кіко! Що ти тут робиш? Будь хорошим кроликом. У мене важливе завдання. Почнемо з рослинок. Треба чарувати. Пробивайтеся, паростки. Чудово. Привіт, феє Вінкс. Ні, тільки не ви. Що ви тут робите? Не гай часу на дурні питання. Захищайся. У тесті цього не було. Вибору немає. Я маю з ними розібратися. Однак ви – Трікс, і не любите мене. Кіко! Кіко! Дарсі, вставай! Паладіум улаштував складне завдання. Якщо Блум упорається, то отримає найвищий бал. Дівчисько дуже сильне. Тепер ти зрозуміла, Стормі?
Не зовсім, сестро. Вона наче зумисно стримує себе. Отже, наша фея може бути ще сильнішою. Давай її роздратуємо. Тоді вона покаже, на що здатна. Доведемо її до межі! Господи! Ні! Що тепер? Упсі! Що ти тепер робитимеш? Дій, Стормі! Вона твоя! Так, моя! Поквапся, Блум! Бо згориш! Ну все, відьми! Стривай! Перш ніж погрожувати, допоможи своєму кролику! Кіко! Не рухайся! Блум, це твоя помилка! Ти програла! Кіко! Ні! Як же я тебе ненавиджу! Айсі! Чого розсілася? Не хочеш поквитатися? Невже ти так це залишиш? Професоре, Техно, що відбувається? Схоже, комп'ютер накрився. Кіко? Кіко? Але... Що? Боже! Я його чую. Кіко! Кіко! Ходи! А я вже думала. Кіко! Її треба повернути. Доведеться вдатися до магії. Я накладу закляття відновлення. Фіксум белум! Як це сталося? Блум! Блум? Блум, як ти? Ти зламала комп'ютер. Справді? Так. Симулятор вийшов з ладу. А з вами все гаразд? Я трішки злякалася, але загалом усе добре. Перенесемо залік. Спершу все відремонтуємо, а потім призначимо нову дату. Ура! Дівчата, потрійне ура на честь Блум! Гіп-гіп-ура! Гіп-гіп-ура! До речі, Блум,
Може, ти перенесеш іспит з історії? Що ж, можна спробувати. Їп-їп-ура! Їп-їп-ура! У наступній серії під час іспитів Флора стає просто нестерпною. Вінкс вирушить з нею на чорне багнисте болото. Там орудує загадкове чудовисько, і феї мають розібратися. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Чарівниці Вінкс.